Отже, підрахунок завершено. ЦВК опрацювала 100% електронних протоколів. Загалом участь у виборах взяли 18 491 842 виборці. Голоси розподілилися так. У Володимира Зеленського 73,22%, у Петра Порошенка 24,45%. Зеленський лідирує майже по всій Україні, крім Львівської області. Там у нього 34% проти 62% Порошенка. Так само чинний президент набрав більше голосів у закордонному виборчому окрузі – майже 55%. Офіційно оприлюднити результати виборів Центр виборчком повинен не пізніше 1 травня. Інавгурація майбутнього президента України має відбутися до 3 червня.